Бородянка, невелике містечко під Києвом, вже третій місяць відходить від війни. У центрі стоять зруйновані будинки, на околицях подекуди спалена техніка. Після звільнення чимало людей повернулися додому. Утім, жити ніде, бо російська армія освободила їх від житла, тому доводиться тулитися у родичів та сусідів. Про страшні дні війни, що забрали життя сотень людей, далі у сюжеті Владислава Круглов. Перший вибух був. Заскочили з донькою сюди в санвузол, в ванну. А мама моя похилого віку разом з чоловіком ховалися тут в туалеті. Пані Наталя показує нам свою зруйновану квартиру, у якій вона з родиною прожила щасливі 30 років. Тут у неї народилося двоє дітей, було чимало вечірніх посиденьок з сусідами. Допоки у лютому цього року в Бородянку не прийшов «руський мір». Страшно бачити все це після тої страшної ночі, коли тут все палало і був страшний крик дитини, і все рухнуло просто на очах. Під завалами лише одного будинку після нальоту російської авіації опинилося понад півсотні людей. Тіла 24-х вдалося дістати з-під плит лише через місяць, одразу після звільнення Бородянки. Наталя згадує, рашисти, зайшовши у місто, в перший день почали грабувати квартири. Виносили усю техніку, вантажили її на танки та вивозили. Випили алкоголь, з'їли усі цукерки та забрали з кухні навіть пляшку соняшникової олії. Такий безпорядок залишили орки, тому що квартиру мало що розбили, її ще й пограбували. Всі речі були просто викинуті на підлогу, перемішані. І у бабушки на килимок була накладена кучка. Чимало людей, які мешкали у Бородянці, стали кремлівськими заручниками вдруге. Марина – журналістка з Донеччини. Через окупацію рідного Єнакієво 8 років разом з батьками знімала житло під Києвом. Жінка згадує, як покидала свою рідну квартиру 2014-го, коли війна почалася на Донбасі, і тепер. Для неї це все немов дежавю. Після того, як авіація фактично зруйнувала Бородянку, і вже ми на КАМАЗі ДСНС тікали під авіанальотом, коли тривав авіанальот російських винищувачів по Бородянці, кидали авіабомби, будинки, приватний сектор. Просто це все палає, горить, і люди, які просто намагаються втекти, врятуватися вулицями, їх розстрілюють, сміючися. Руський мір вдруге, забравши дах над головою, зламав плани на щасливе життя. Жінці довелося разом з батьками виїхати до Німеччини. Марина каже, тимчасово, бо за кордоном все не те, бо не рідне. У нас як залишився штамп, єнаківська прописка в паспорті, так і є. І нам фізично немає куди повертатися. Повертатися нема куди, але дуже хочеться. Я дуже сумую за Україною. Через війну на Київщині, за різними підрахунками, без житла залишилися від 8 до 12 тисяч людей. Понад 1300 більше ніколи не зможуть побачити цей світ. Їх росіяни просто вбили. Я не захотіла з дому навіть забирати книжки на російській мові. Я сказала, я не хочу більше говорити російською. І взагалі я нічого не хочу не знати, не бачити, що пов'язано з Росією. Владислав Круглов, Артур Турович, Факти ICTV. Єдині новини.